Ну що ж, про нову зброю, про те, що потрібно зараз на фронті, ми можемо поговорити з Андрієм Кучером. Це політолог та голова спілки поранених військових України. Пан Андрій, вітаю вас. Слава Україні! Перепрошую. Додатковий якийсь звук англійської мови. Це дуже добре. Ви нас чуєте добре? Ми вас не чуємо зараз. Так, намагаємося відновити зв'язок. Так, спробуємо відновити зв'язок. Обов'язково поговоримо з Андрієм Кучером. Ну, поки що я хочу. Так, спробуємо зараз. Так, є у нас технічні моменти. Ну що, це ж прямий ефір, тому буває і різне. Буває. Ми намагаємося зв'язатися із Андрієм Кучером, це політолог та голова спілки поранених військових України. Будемо говорити про зброю, будемо говорити про те, що потрібно Україні. Отже, ви з нами на зв'язку, пане Андрію. Доброго дня ще раз. Добрий вечір. О, ми вас чуємо і бачимо. Дуже добре. Ну що ж, говоримо про зброю, говоримо про те, що нам потрібно. На вашу думку, ця техніка, яка надходить зараз, ми постійно чуємо і про Петріоти, системи Петріоти, ми чуємо зараз про ці МХ-танки, французькі танки, які вже порівняли зі снайперською гвинтівкою, тобто за точність і за швидкість. Наскільки це, на вашу думку, може змінити характер сучасної війни, яка відбувається зараз? Та все, будь-яке озброєння, яке йде в Україну, будь-яке сучасне озброєння, воно буде йти тільки в плюс для нашого контрнаступу, для нашої перемоги в майбутньому. І чим більше, тим краще. Тут будь-яка міжнародна допомога нам буде в плюс. Звичайно, ми можемо говорити про якусь пріоритетність, про те, що в нас не вистачає певних видів озброєння. Зокрема, я говорю про артилерійські якісь види зброї. Ми говоримо про більш такі діджиталізовані якісь моменти, зокрема і дрони, і безпілотники, і так далі. Але в цілому все, що йде в Україну, воно завжди буде нам в плюс. І тут же важливо те, що наскільки інтенсивність допомоги міжнародних партнерів на даному етапі є стабільною. Тому що ми ж чудово розуміємо, що те, що ми чекаємо контрнаступ, це не просто про те, що ми поб'ємо москалів або відвоюємо, демілітаризуємо якусь частину території України. Зрозуміло, що це важливо. Але це, якщо ми говоримо про міжнародну підтримку, то це буде свідчити про те, що допомога міжнародних партнерів не проходить дарма. І тому я у разі, коли ми будемо перемагати в контрнаступі, то ця допомога, на мою думку, вона буде більш серйозною. Тому що, знову ж таки, скажу виключно за себе і зі слів своїх побратимів, що у нас битує така думка, що все ж таки цю війну потрібно, вона досягне, скажімо, піку свого апогею або, скажімо, перейде в стадію наступу, якщо у нас будуть артилерійські установки і достатньо саме безпілотників, тому що 21 століття, і ми маємо це використовувати задля своєї перемоги. Коли цього буде достатньо, само собою, що із комплексом авіації, з комплексом важкої та середньої броньованої техніки, то тоді у нас точно все вийде і вийде максимально швидко. І ще один момент, який би я хотів би зазначити, що ми не маємо ні в якому разі розслаблятися і думати те, що там москалі вже з постаментів знімають Т-55. Не треба цьому особливо довіряти, тому що в них дійсно ще багато таких, скажімо, примочок радянських, які там на складах валяються, які вони можуть із Придністров'я дістати, які вони можуть і в Білорусі там якось, знову ж таки, задіяти. Тому не треба розслаблятись те, що москалі там їздять на цих дерев'яних танках. І ще один момент також дуже важливий про те, що Росія буде нарощувати, начебто буде нарощувати виробництво там певних снарядів. Тут же важливо розуміти, які партнери будуть допомагати технологічно, тому що Росія власними силами, технологіями не здатна виделку виробити, винайти і запустити у виробництво.
Тому, скоріш за все, це може бути Китай, це може бути Іран. Про Білорусь я навряд чи буду щось говорити. Тому ось ці країни можуть якось допомогти технологічно для того, щоб Росія запустила процес і все ж таки перестала мучити ті нещасні Т-55. Але нам своє робити, нам до свого готуватися, і будь-яку підтримку міжнародну нам, по-перше, треба показувати свою вдячність і, головне, ефективність на полі бою всієї техніки і БК, які нам передають наші партнери. Тоді це буде стабільний процес. Пане Андрію, ви спілкуєтеся зі побратимами, як ви сказали, між собою ви ділитеся різною інформацією, правдивою інформацією, я в цьому певен. На вашу думку, слухайте, Росія зараз воює у повну силу вже? Ну, давайте скажу так. Є певні тенденції того, що погіршується якість чмобіків. І ми ж бачимо по тому ж самим мирним містам України, по інтенсивності обстрілю, що вони падають. Тому є певні тенденції. Сказати, що цього там прям радикально менше, що ми можемо просто встати, піднятися в окопі в повний зріст, ні, такого немає. І є ж така історія, і вона там повторюється ще з часів Другої світової війни, коли от минулого тижня я з побратимами зустрічався, не скажу з якої бригади, але на їхній ділянці території, то воно просто йдуть, їх косять кулеметами, все одно вони йдуть і йдуть і йдуть. І тут просто вони не розуміють, з чим, тому що навіть іноді в них тільки стрілецька зброя в руках, але вони все одно масою хочуть задавити. Крім того, ще одні мої товариші, в тому числі з ССО, говорять, що на початку Бахмут був набагато складніший в тому плані, що були вагнерівці професійні. Коли вагнерівці почали закінчуватись, їхню частину залишився, ті, хто залишився, вагнерівців поставили на чолі груп чмобіків. Коли вже й ті почали закінчуватись, то відповідно там вже було, менше професійні люди, менш професійні солдати і в плані підготовці, а головне бачення стратегічно-тактичного військового підходу. Можна сказати, що це нам на руку, але ви знаєте, кожного дня в нас втрати, і, на жаль, це не є для нас якимось фактором, який згладжує чи дає нам можливість розслабитись. Все одно вони пруть і будуть давити нас масою. Достатньо подивитись на закони, які приймає Російська Федерація, достатньо подивитись на електронні ці повістки, які Путін підписав закон. Тому, на жаль, так, є тенденції, але сказати, що це нам суттєво розв'язує руки, на жаль, я не можу. Дякуємо вам, Андрій Кучер, політолог та голова спілки поранених військових України, зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми повертаємося до студії. В нашій студії доєднався наш наступний гість цієї години. Це Павло Лакійчук. І вітаю вас, дуже дякую, що прийшли. Вітаємо. Питання, яке я поставив нашому експерту, політологу, військовому експерту. Про те, чи воює Росія, вже Росія воює в повну силу. Чому я таке питання ставлю? Тому що, пам'ятаєте цю фразу, ми ще не починали. От на вашу думку, вони почали вже воювати? Росія завжди воює на повну силу. Вона використовує всі можливості, які має на театрі. І це стосується не тільки російсько-української війни, це стосується і тої ж операції в Сирії, яку вона проводила. І коли вона вела бойові дії там зі своїм народом в Чечні, просто питання полягає в тому, що в даному конкретному місці, в даний конкретний час, які можливості вона може підтягнути в залежності від конкретного місця. І наша війна з першого дня росіяни воювали всім, чим вони могли. Це свідчить і використання крилатих ракет, і старих, і нових. І коли питали там колеги там чи журналісти, а чому вони використовують одночасно і старі ракети, там майже нікуди не придатні, і нові, і дуже дорогі. Навіщо вони це роблять? Генералам російським байдуже. Це стара ракета, чи це в 10-ро, в 30-ро дорожча нова ракета. Їхня задача виконати. Їхнє завдання – виконати задачу поставлений час тими засобами, які вони мають під рукою. З людьми чи з коштами вони не рахуються.
Пане Павло, зараз дуже багато телеграм-каналів пишуть про те, що все-таки на якихось ділянках розпочався вже контрнаступ український. Але ми розуміємо, що червоної стрічки не перерізатимуть, кульок в небо не пускатимуть і не буде такого старту контрнаступу. От на вашу думку, почався чи ні? Ну, контрнаступ, він в самому визначенні полягає його сутність. Це перехід з оборони до наступу. Тобто перша складова контрнаступальної операції, це перший етап, це оборонна операція. Оборонна операція триває, і я сподіваюся, що через декілька днів, неділь, тижнів розпочнуться і наступальні бойові дії. Добре, ну, наступальні бойові дії, от ви кажете, ви теж зараз не поточнюєте, днів, тижнів, місяців. Ну, ми не знаємо, ми не розуміємо. Багато є факторів, від чого це залежить. Причому виявляється, факторів дійсно багато, починаючи від пального для абрамсів і закінчуючи погодними умовами. Власне, командувач сам, коли розробляє план операції, він пише там не 1 там, квітня. Чи 1 травня розпочинаємо наступ. А це день Д, час Ч, такий образний, коли, коли складуться всі необхідні фактори, які враховані в його задумі. І от тоді це день Д перетворюється, ну, наприклад, на 9 травня. А що взагалі от дало тоді якесь підґрунтя медіа говорити про те, що розпочався контрнаступ? Пане Руслане, як думаєте? Я думаю, щоб заспокоїти суспільство, тому що тут уже стільки обговорень про цей контрнаступ і в російських студіях, і у нас чогось зачепила ця лихоманка інформаційна, вже і ми в студіях обговорюємо. Я думаю, що не варто нам обговорювати. Хай ворог боїться, хай туману війни буде більше. Неважливо, коли ми почнемо, ворог має знати, що ми будемо звільняти всю землю нашу до кінця, включно з Кримом. А коли це відбудеться, от дійсно, як експерти кажуть, коли співпадуть всі складові, коли командувач побачить, що так, це якраз слушна нагода для того, щоб вдарити, як вдарили в Харкові. От я думаю, щось буде таке. Ну і українці такі, знаєте, в історії козацтва, вони вигадливі дуже. От. Пам'ятаєте, як фортецю Ля Рошель там брали скільки, і українці раз зайшли і взяли. То росіянам перш треба це було... Це про чому брав Кишовий атаман Іван Сірко. О, то треба було вчити історію трошки і подивитися, куди вони полізли. Вони полізли фактично до нації, яка воювала і дарувала воїнів усім арміям європейським фактично. Це була найсильніша, найпотужніша армія. Просто з нас зробили хлібопашців, да? Казали, що ми, значить, там, крім хлібу і сала, нічого не можемо робити. Насправді, така земля не могла достатися, ну, впасти з неба людям, які не вміли воювати. Вони відвоювали цю землю. Тому наші пращури – це воїни. І сьогоднішні воїни доведуть, що вони не дарма хліб їдять, і хай росіяни готуються просто. Так, вони готуються, це правда. Так, дякуємо вам. Ви знаєте, поки росіяни, от ми показували там ікону, поки вони все-таки на Путіна моляться, фактично і Зеленський, і Путін – це президенти країн, що воюють. Щоправда, другий цю війну почав. І в той час, як український верховний головнокомандувач інспектує передові позиції військових за кілька кілометрів від лінії фронту, кремлівський диктатор обмежується візитом до окупованого міста далеко від бойових дій.
прекрасне це відео, і можна переглядати багато-багато разів, панове. Але от якщо дивитися на те відео, яке ми щойно показали, навіть останнє відео, там, де Путін з послами, він говорить, в Кремлі там санітарні норми діють, тут він з Шойгу сидить у нього там за кілометр за столом, а при цьому він приїжджає на окуповані території, ручкається там з військовими, там поруч у нього сидить хтось і, в принципі, не боїться. Це що? Це, ну, чи вірите ви в якусь конспірологію, що є двійник у Путіна, що це різні люди їздять? Чи в чому тут історія? Історія в тому, що він перетворився на посміховисько. Що, ну, це зрозуміло, так. Да. Що президент, який казав, що він там володіє світом, що фактично Європа від нього залежить там монопольно, і взагалі, куди вони всі дінуться, тому що ми постачаємо, значить, ну, ми в ланцюгах цієї економіки міжнародної відіграємо там надзвичайну роль, значить, Росія нікуди не дінеться. І буквально рік проходить після нападу на Україну, і цей президент ховається по бункерах, їздить десь там, виїжджає у тил. Ну, тобто він перетворився просто на звичайне посміховисько, і тут нема про що казати, як його і країна. Країна стала з глобального центру сили, вона перетворилася навіть не на регіональну державу, вона перетворилася на казна що взагалі. Це країна-ізгой у світі. Ну, і президент, відповідно, який має підозру від Міжнародного кримінального суду, ну, що казати. Пане Павло, а ви вірите, що Путін має собі двійників? Чи це один і той самий? Ну, про те, що начебто Путін має двійників, говорив, якщо не помиляюсь, начальник ГУРМО України Кирило Буданов. Очевидно, у головного військового розвідника є певна інформація про те, що Путін їх, вони не одні, їх ціла дінастія. Я не маю фактів ні підтвердити, ні спростувати це, але очевидно, з відео зрозуміло, що раз в Москві Путін тримається там дистанції санітарної, там 20-30 метрів від людей, а в Генічеську вже ручкається, ну то в Україні повітря у нас чистіше. І якщо ми їх виженемо, то буде зовсім чисто. Я хотів би, знаєте, до речі, поточнити от матеріал, який зараз ми давали, подивитися. Вказали 5 кілометрів. Саме на такій відстані був Володимир Зеленський, президент України в Авдіївці. А от користувачі мереж, вони поточнюють, що виявляється, вони чітко порахували, 3 кілометри 908 метрів Володимир Зеленський був від позиції російських окупантів. Тобто відстань 3 кілометри 900 метрів – це що б'є на таку відстань? Міномет. Тобто президент Зеленський знаходився на відстані просто звичайного міномета. Так. І він не забоявся, і він там був. Він перебував на відстані майже 4 кілометри від передової лінії фронту. Так. Ну, це ще накинути треба відстань до позиції артилерії, але тобто можна сказати, що він перебував в серйозній небезпеці. Середнього калібра накривало. І це свідчить про те, що ефективно, ну, по-перше, це свідчить про те, що наш президент не Путін. Так. От, двійників немає і готовий ризикувати заради своєї батьківщини, як і всі українці. Друге, це те, що спецслужби, які забезпечують безпеку перших осіб, ну, це не тільки Державна служба охорони. Дуже добре працюють наші спецслужби. А і Служба безпеки України, так. І військові, Міністерство оборони, яке, з його підрозділами, які забезпечують от безпеку конкретно на передку, і які своїм колегам гарантують, що так. Ми зробили всі, здійснили весь комплекс заходів, що противник не знає, що президент буде саме тут. І що і от якраз третій висновок, що дуже погано працюють їхні спецслужби. Тому що насправді, якщо подивитися різні там російські пабліки, в тому числі ті анонімні, які розповідають про те, що відбувається в кулуарах Кремля, вони розповідають про те, що коли Путін чує про те, що Володимир Зеленський знов на передовій, його там просто істерика б'є, тому що він каже: ну чого ж ви, ну він ходить прямо біля лінії фронту, ми нічого не можемо зробити. І йому кажуть, ну та дуже добре працюють українські спецслужби, у нас нема там агентів. Ну, я думаю, це не стільки спецслужби російські погано працюють. Погано працюють їхні пропагандисти, які, ну, зображають там Ростов Україною, а
окупований Крим Херсоном. Погано працюють їхні дійсно ФСБшники, які замість захопити там язика нашого президента, який ось він там намагаються вихопити десь на Сумщині чи на Чернігівщині хлопця чи дівчину якихось з місцевого населення і з цього зробити цілу таку епопею, які пропускають своїх же ж російських партизанів, там якісь там півдесятка якихось людей в камуфляжі, які з прапорами проходять там чи територію Брянщини. Там до 40 людей було, до 40 бійців добровольчого корпусу. Ну, тим більше, ніхто їх не зустрів, ну хіба що там місцеві міліціонери, які сказали. Наші прикордонники зустріли, сказали, успіхів, хлопці. Наші зустріли, провели і зустріли. Пане Руслане, от скажіть мені, те, що там Зеленський ходить майже на лінії фронту, а Путін за там 150-200 кілометрів, заговорили про російську пропаганду, чи російська пропаганда перекриває тоді оцей ефект Зеленського для їхньої аудиторії, чи реально їм це вдається, чи має це якийсь вплив на... Ну, оці ведучі відомі, я їх не буду перераховувати, щоб не рекламувати, вони вже фактично не відпрацьовують ті гроші, які дає Кремль на них, тому що... Ви не називайте їх ведучими, вони, це просто, якщо ведучі, то це наші колеги, а це якось, знаєте, так трошки... Да. Ну, вибачте, ну, представники... Російської пропагандистської машини. Російської пропагандистської машини, оці товариші. Значить, так от вони не відпрацьовують, вони вже самі в паніці, тому що нема підстав, фактично нема чого сказати. Ну як перекрити, якщо бачать, що один президент фактично на передовій, а інший президент, значить, там знаходять у нього, що трава, там він взимку прилетів, а там трава якась зелена, це весняні якісь зйомки там. От, чи ті зйомки, що ви показували, коли він там зустрічався з представницями Аерофлоту, там, чи чого, да? Мікрофон там руку проносить, мікрофон цей плаваючий. Ну, взагалі нема про що казати. Плюс їм нема чого обіграти, тому що вони програють війну. Це саме головне. Вони програють війну, і ота амбіція, з якої починалося оце все, що Київ за 3 дні бров'ю повідьом і значить, Україна все пойме. А зараз їм нема чого сказати. Тому навіть ті гроші, які виділяє Кремль на цю пропаганду, вони не є ефективними. Вони фактично йдуть в нікуди, в землю, просто в пісок. Тому, я думаю, все складніше і складніше. Далі пропагандистам буде відпрацьовувати ці гроші. І Путін врешті-решт переконається, що оцей інформаційний фронт, а він на нього дуже багато поставив, тому що, судячи з того, які гроші витрачаються на цей фронт, він багато чого поставив на оцю обробку населення, він посиплеться ближчим часом буквально. Якщо почнеться контрнаступ, знову ми повертаємося до того, і будуть успіхи, ви побачите, яка буде істерика у цих пропагандистів. У них зараз уже напередодні контрнаступу, там мандраж і паніка, а тоді буде взагалі, значить, це посипеться, цей інформаційний фронт взагалі їхній. От якщо говорити про військових, Володимир Зеленський їздить для того, щоб надихнути наших військових, якось їх підтримати в тому числі. Чи Путін якось на своїх вже там, вибачте, голодних і неозброєних нормальним чином військових, чи він має такий самий вплив? Чи він надихає їх на щось, чи хоч якось? Чи це суто картинка? Ну, по-перше, ми порівнюємо два непорівняні речі, з моєї точки зору. Там холопи, кріпосне право вони хоч і відмінили там 1861 року, але ми знаємо, що вони там йшли до поміщиків своїх і казали, щоб вони їх взяли на роботу. Але ікону з Путіним присилають. Як були вони кріпосними, так вони і лишились закріпаченими. І тут вільні козаки, безперечно, головнокомандуючий вільних людей приїжджає на передову для того, щоб підтримати вільних людей, які знають, за що б'ються і за що помирають там на передовій. І старий дід, який посилає хлопів для того, щоб зберегти свою вертикаль влади і зберегти статки, які він заробив, будучи от сидячи в цьому креслі, ну який він головнокомандувач? Там одна амбіція, а виявилося, що це пшик, а не амбіція. Тобто війна без обґрунтування, для чого ця війна. Більшість, я думаю, не розуміє з росіян, за цих кріпаків, не розуміє, за що вони б'ються. Дід ховався по бункерах, потім вирішив, побачив, що козак виїжджає на передову, думає, я теж там повторю таке саме, поїду. Ну це виглядає, як я сказав, ну дуже жалюгідно, чесно кажучи. Пане Павло, знаєте,
І ще таке питання стосовно того, як будуть розвиватися, звісно, події. Зараз, от це якраз про що ви кажете, російські пропагандисти, вони починають казати про те, що, ну, принаймні, певна кількість з них, про те, що спеціальна військова операція вже за місяць-півтора закінчиться. Це ж не означає, що Путін припинить агресію. Це означає, що, скоріш за все, вони знайдуть собі якусь нову назву. А от вони ж як хочуть робити? Вони хочуть назвати це «Отечественною війною», вони хочуть це назвати. І, ну, тому що є такий собі дисонанс. З одного боку, вони нібито вже зараз всім розповідають, що вони на Україні, вони вже перемогли українську армію, зараз воюють виключно з НАТО. Але якщо вони воюють з НАТО, чому це називається СВО? Тобто, якщо це вони воюють з НАТО, то це треба якось інакше називати. І якщо ж тим більш НАТО нападає на Росію, як вони собі кажуть, значить це треба переводити в статус тоді війни. І от тут багато аналітиків кажуть про те, що Путіну якраз дуже потрібна така війна, саме принаймні номінальна війна із НАТО. Можливо, якраз про це йдеться, що вони будуть змінювати форму, назву, намагаючись таким чином більше залучити росіян в оцю отечественную війну. Ну, можливо, ви праві. От на днях була стаття в російських медіа цього головного вагнерівця, кухара Путіна, mm-hmm. Пригожина, яка наробила багато таких скандалів і контроверсійна вона з одного боку. Одні кажуть, що в своїх меседжах цей бандит просуває питання, що про закінчувати війну на захоплених територіях. Тим не менше, якщо уважно її переглянути, то, та, власне кажучи, сама назва, там говорить сама за себе, вона звучить так, що жодних договорняків, тільки чесний бій. От. Тобто оточення Путіна і його баштиці кремлівські, вони дивляться один на одного і чекають, хто піде на договорняк. От. І тому що будь-який договорняк – це для них Гаага. Вони готові боротись до останнього. І можливо, що не так. Цей фактор переходить в ту саму вітчизняну війну. Хто кого приведе в Гаагу? Одна башта іншу башту в Гаагу приведе? Чи та башта ту башту в Гаагу приведе? Ну, може і так, але от вітчизняна війна, отечественна війна, вона якраз цілком лягає в парадигму того можливого, ймовірного курсу Кремля на найбільше півроку, а то більше, навіть і рік, а то і більше. І вони будуть воювати вже гвинтівками, мосінками. Ну так виходить? Ну, може і так. Вони, власне, і зараз, коли треба, воюють гвинтівками, мосінками, кулеметами, максимами. Справа в тому, що є чмобіки, яких кидають непідготовлених на полі бою. Є серйозний мобілізаційний ресурс. Тобто це військові, які пройшли строкову службу або навіть контрактну службу в елітарних, в елітних частинах російської армії, там ПДВ, в морській піхоті, якими, до слова, які комплектуються ці недобиті їхні бригади десантні і бригади морської піхоти. Тобто навіть їх добряче підчищених не слід порівнювати там з тими підрозділами, які на убій, призначений на убій. Недооцінювати противника не слід, і враховувати слід те, що у нього досить і людський, і технічний ресурс, ну, не невичерпаний, але досить потужний. Так, проблема в тому, що цей ресурс поки у нього існує. Але і за Україною вже стоїть серйозний потужний ресурс, і потенціал – це потенціал, ресурс вільного світу. І от тут якраз я хочу перейти до теми, яка, ну, ледве не посварила нас з цим вільним світом, з нашими партнерами, з нашими союзниками. І ця ситуація почала виправлятися, і зараз ми кажемо про наше українське зерно, яке знову в центрі уваги у світі. Адже його експорт в рамках
Чорноморської зернової ініціативи вже вкотре перебуває під загрозою зриву через дії російської сторони. Про це заявляють в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. За останні кілька днів росіяни вже двічі блокували інспекцію суден в територіальних водах Туреччини. Російська сторона в односторонньому порядку припинила реєстрацію суден в спільному координаційному центрі із списків, які подають українські порти для формування інспекційного плану. При цьому вони обирають кораблі із черги на свій розсуд. Україна наголошує, такий підхід повністю протирічить умовам зернової угоди. Водночас транзит українського зерна через територію Польщі буде розблоковано у ніч з 20 квітня на 21 квітня. Про це повідомила міністр економіки України Юлія Свириденко. Відповідних результатів сторони досягли на перемовинах у Варшаві. Нагадаємо, що минулого тижня Польща оголосила про плани заборонити імпорт продовольства з України, щоб захистити внутрішнього виробника. Розглядався також і варіант із забороною транзиту. До цього польські фермери навіть погрожували масштабними акціями протесту проти української продукції. Крім Польщі, імпортувати українські продукти, у тому числі зерно, відмовилися також Словаччина, Угорщина та Болгарія. Останнє, зокрема, наголошує, що такі обмеження є тимчасовими. Єврокомісія ці рішення європейських держав назвала неприйнятними. Детальніше про ситуацію навколо нашого зерна поговоримо з Павлом Кухтою, першим заступником міністра економіки України у 19-20 роках. Пане Павле, вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Добрий вечір. Слухайте, тож вдалося розібратися з цим зерном, але не зрозуміло, як ми до цього дійшли. Це ж було з самого початку, така була загроза, що це зерно, транзит цього зерна може залишитися в Польщі і може тиснути на польський внутрішній ринок. Ну, давайте зрозуміємо, да, і відразу знімемо будь-яку провину із нас, з наших союзників. Винні в цій ситуації повністю росіяни. Ми маємо це розуміти, і поляки це теж розуміють. Так. Ну, ніколи логістика Польщі, оця залізна дорога, якою везеться зерно, не була розрахована на те, що зерно п'ятого за обсягом у світі виробника, Україна – це номер 5 за виробництвом зернових у світі. Що все це зерно буде йти тією залізною дорогою. Ніхто на це не розраховував. Воно має йти через порти, як воно завжди експортувало. Коли росіяни заблокували наші порти, а тепер саботують зернову ініціативу, яка мала розблокувати ці порти, зрозуміло, що виникає ситуація, коли цей транзит, який йде в Польщі, частина цього зерна в результаті продається там, польські фермери не можуть продати своє зерно, виникає хаос, вони незадоволені. Зрозуміло, що партія правлять польська ПІС, яка дуже залежить від сільських територій, це їхній базовий електорат, змушена на це звертати уваги. І це не означає, що ті фермери чи польський уряд стали нашими ворогами чи щось подібне. Просто у них виникла проблема. Проблему всім нам разом з ними створили росіяни. Питання в тому, що її треба вирішувати. В принципі, ті рішення, на які ми виходимо, вони розумні. Окей, давайте не будемо продавати українське зерно на польському ринку. Це насправді не наш ринок і не наш клієнт. Ми туди особливо ніколи не продавали. Наше зерно в основному йде на Близький Схід, в Африку, Китай, тобто воно через Польщу має дійти до портів, або польських, або німецьких, там завантажитись на кораблі і вже звідти піти на Близький Схід. Насправді відбувається російська операція, російська війна економічна проти нас. Що вони роблять? Вони блокують з одного боку ті інспекції в Боспорі. Ви показали тільки що цю колекцію кораблів, десятки кораблів. Так, так. Це все кораблі завантажені зерном, або які чекають, щоб зайти завантажені зерном. Вони всі стоять в Боспорі. Це взагалі ненормально, що стільки кораблів в одному місті зібрано. Це як якесь кладовище виглядає. І росіяни блокують їх захід, не дають їм заходити. Водночас вони самі паралельно зі своїх портів вивалюють прямо зерно на ринки наші. Схід, на Африку, на Китай. Вони намагаються звідти витіснити. Не тільки в зерні, так само з мукою, з іншими продуктами сільськогосподарськими. Вони це продумують. Тобто це їхня спецоперація, по суті. І наша відповідь на неї програма мінімум відновити транзит через Польщу, через усі інші східноєвропейські країни. Давайте, окей, не будемо продавати в Польщі чи Словаччині зерно. Там насправді того зерна, порівняно з тим, скільки ми його виробляємо, не так багато його можна і продати. Бо вони не споживають його. Скільки. Але там не так багато, але навіть така невелика кількість впливає на їхній внутрішній ринок. Ну, безумовно, уявіть собі, їхній внутрішній ринок був розрахований на їхнє населення. Він його повністю забезпечив. Тут на них звалилося мільйони тонн українського зерна, які ніколи не мали туди, хто їх ніколи не хотів туди подавати.
От така проблема виникла. А друга програма «Максимум» – це, звичайно, відновити нормальну роботу коридору. Росіяни постійно саботують. То це було дуже велике наше досягнення. І уряд добре там відпрацював, урядова команда, що вони зуміли таки пробити цей коридор. Багато людей не вірили навіть, що росіяни погодяться на цю угоду. Але вони погодилися, але тепер вони її саботують. Саботують на рівні інспекторів. Тобто ці інспектори російські, там були абсолютно кумедні ситуації. Значить, на морі, на фосфорі був такий, трошки хвилічки такі йшли, знаєте, як на Дніпрі хвилі йдуть. От такі вони були, вони не виходили, казали, що це шторм, вони не можуть вийти, це небезпечно для життя. От такі приводи вони використовували для того, аби не інспектувати кораблі. Тому оце найбільша проблема зараз. І тут вже там працює урядова делегація, віце-прем'єр Кураков, вони відпрацьовують зараз, не намагаються знайти рішення. Турецька сторона нам, в принципі, допомагає, вони наші друзі у цій ситуації. Зараз, напевно, треба прокачувати ООН, намагатися долучити західні країни. Було б ідеально, якби долучився Китай. Зараз, насправді, номер один покупець нашого зерна – це Китай. І їм, в принципі, було б вигідно, щоб цей коридор працював. Якщо вони натиснуть на Росію, може це і спрацює. З іншого боку, ну знаєте, договори з Росією, вони, як казав Бісмарк, не коштують то ручки, якої вони підписані. Не варті вартості ручки, якої вони підписані. Тому, це, на жаль, от так. Така ситуація. Це так. На вашу думку, скажіть, будь ласка, нам вдалося порозумітися з нашими союзниками? Поляки – це не просто союзники, це наші, напевно, найголовніші партнери, тому що це кордон, і ми безмежно вдячні Польщі за те, що вона робить для нас. І оце зерно, яке стало між нами, фактично, це нам дуже шкода. Давайте згадаємо, врешті, оці мітинги фермерів, вони сталися напередодні приїзду президента України саме в Польщу. І це неприємна ситуація. По великому рахунку, яка російською пропагандою дуже сильно розганялася, їм це дуже сподобалося. Тут виявляється, що це теж такий собі фронт інформаційної атаки на нас. Абсолютно вірно. Тобто росіяни такі ситуації завжди відслідковують і завжди використовують свою дезінформацію. В них доволі така розвинена система саботажу демократичних держав через саме інформаційні спецоперації. Вони це використали, дійсно, вони розганяють цю інформацію. Саме тому цю напругу і треба було дуже швидко. Слава Богу, що більш-менш прийнятні договори досягли. Насправді, для нас нормально, що для нас головне – це транзит. Не стільки, там, щоб ми продавали на ринок Польщі, чи тим більше Словаччини чи Угорщини. Це взагалі невеликі країни. Тільки, щоб можна було їхню територію транспортувати зерно до портів. Це досягнуто, тому я думаю, що загалом проблема вирішена. Але тепер все одно основна проблема для нас залишається зерновий коридор. Що, звичайно, наша аграрна галузь зараз з усіх таких основних галузей нашої економіки, це єдина, яка більш-менш нормально працює навіть в умовах війни. Я б не назвав це нормою, але вона працює. І це робочі місця, експортний потенціал, її треба захищати. Пане Павло, дуже дякуємо вам. Павло Кухта, перший заступник міністра економіки України у 2019-2020 роках. Повертаємося до студії. Я хочу одразу запитати наших експертів, а чи існують якісь... Ми зараз не про польське зерно, зрозуміло, з Польщею дійшли до домовленості, все добре, транзит відновлюється. Про зерновий коридор, який морем іде. Чи існують якісь альтернативні шляхи подолати цю російську блокаду? Підривати їх кораблі, наприклад. Знищити брати в заручники цю комісію, їх сім'ї. Тобто їм треба щось робити. Ми ж демократична країна, ми не можемо в заручники брати. А це невідомі патріоти зроблять. Можливо, зелені там чи сині, сині якісь чоловічики. Так. Знаєте, невідомі. Після першого удару наших морських дронів по Севастополю восени минулого року, росіяни пішли на демарш. Заявили, що вони тимчасово припиняють дію своєї частини. Там це ж дві угоди. Одна російсько-онівсько-турецька, інша українсько-турецько-онівська. Це дуже важливо. І росіяни заявили, що вони припиняють участь у своїй угоді з ООН і Туреччиною, і далі вона не працює. І виявилося, що все навпаки. Як тільки росіяни припинили дію своєї частини угоди, наша частина угоди працює. Запрацювала. І, власне кажучи, турецько-оонівсько-українська комісія за 3 дні, поки росіяни
бойкотували свою частину, вона пропустила декілька десятків суден, по 40 суден там пропускалось в день в порівнянні з тим, що росіяни саботували до 3-4. Починаємо збір на дрони на нові. На морські. А от ти ж говорив, пан Кухта, про Китай, про те, що Китай є одним з найбільших імпортерів українського зерна. От, чи не наривається зараз Росія таким чином, тим, що вона блокує ці зернові коридори і може погіршити, ні? Ні, абсолютно. Росія ставить, крім конкуренції зернової, там багато інших речей, які хоче вирішити Росія. Вона просто створила важель тиску через міжнародну спільноту на нашу коаліцію. Вона каже, по-перше, ви пам'ятаєте, вона казала, що буде голод, що країни Африки залишаться без зерна, там, і через цей голод вона тиснула. А фактично зараз вона там висуває перелік вимог. Це щоб повернули можливість заходу кораблів торгівельного флоту Росії в порти. От ми побачили, що Байден продовжив там заборону на рік і ще заходу російських кораблів в Америку. Америка – ринок торговий, торгівельний ринок. Європа – ринок, торгівельний ринок. Там кораблі з нафтою йшли, з лісом, там, з усім, з вугіллям. Фактично вони не можуть заходити в порти. Другий момент, вони не можуть розраховуватися. Навіть вони зупинили наше зерно, продають своє на наших ринках, де ми продавали на Близькому Сході і в Африці, але вони не можуть розрахуватися, тому що їх сільськогосподарський банк відключили від Свіфту. Розраховуватись не можна. Це треба в чемоданах вести, значить, готівку, ну, яким чином розрахуватися. А обсяги уявіть собі які. Це другий момент. Третій момент. Скільки вже разів піднімалося питання про аміакопровід. Вони хочуть постачати аміак, тому що це величезні кошти. І Індія хотіла брати там, і Китай. Це продукт для виробництва добрив, для виробництва для хімічної промисловості, фактично. І це був один з основних продуктів, який йшов через наші порти. Від них до нас. До Одеси йшов, і вони спокійно продавали, а зараз вони втратили цю можливість. Фактично втратили прибутки. І от вони створюють важель тиску через світову спільноту на нас, щоб світова спільнота відкрила порти, підключила до Свіфту банки. Якщо підключить банк сільськогосподарський, значить і інші підключить банки, там, наприклад, через які йде розрахунок і закупівля ліків, наприклад, для населення, або якихось імпортних товарів, там, продовольчих товарів підключить. Тобто роблять винятки. От через цей важель фактично тиснуть на нас. Це також спецоперація росіян, і вони будуть продовжувати тиснути, незважаючи на те, що ми домовимося. Що скажуть, що так, продовжується робота, а ота комісія на технічному рівні, вона просто буде саботувати роботу для того, щоб політична влада Росії мала можливість скористатися цим важелем. Ну, це так. Знаєте, і от зараз з'явилася інформація, Андрій Єрмак, голова Офісу Президента, як зазвичай, він дуже любить гратися в різні картинки. В ребуси. Зараз у нього ребус, який складається з двох частин всього лиш. Це ракета і от так от. Тобто, будуть якісь ракети. Це додає до туману війни іще один прошарок такий додатковий. Смайликів, так. Але є також інформація про те, що сьогодні США оголосять новий пакет військової допомоги для України. Про це заявила речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр. І от, можливо, ось це повідомлення пана Єрмака стосується саме нового пакету військової допомоги. Побачимо, гадати не будемо. Чекаємо смайлики від Медведєва. І це які, наприклад? Такі. Кримський міст. Порожні пляшки? Ну, він буде знову там по столу бити кулачком і, значить, погрожувати всьому світу, що всіх, значить. Знаєте, давайте наостанок, от буквально, навіть не по хвилинці. Штати вже припинили, і, до речі, Європа, колективний захід, припинив боятися Росії? Так, безперечно. Пане Павло. Нема кого боятися. Ні, не припинив, залишаються острахи. Але той шлях, який пройшли, і американці, і європейські партнери за цей рік. Ну, він в мирний час би, певно, сторіччя тримав. Дякуємо, дуже дякуємо вам.
Отже, Павло Лакійчук та Руслан Осипенко були в нашій студії. Ну, а ми будемо робити підсумки того, що ми почули, побачили. Ну, і, звісно, спостерігаємо за всіма подіями, які відбуваються прямо зараз. І ці події, ну, знаєте, не применшуючи значення, можна сказати, що вони дійсно історичного масштабу. Чекаємо на офіційну інформацію і про ракети, і що ж мав на увазі пан Єрмак. Ну і, звісно, чекаємо контрнаступ. Ну, все це для того, аби вже завтра сказати вам добрий вечір. Це Україна.